Трагедія на відпочинку. Ще одного потопельника витягнули сьогодні зранку. На 10-й станції Великого Фонтану ним виявився 17-річний хлопець. Він напередодні відпочивав разом зі своїми друзями. На підпитку компанія вирішила скупатися, та молодик не впорався з течією і загинув. Я бачив тільки, що його катером підвезли к этому пірсу. Вот. І потім вони його положили в другую лодку и вот туда отвезли. Ходила мать, ну, мне сказали, что мать сильно плакала, рыдала. За останні три дні в акваторії Одеської затоки з моря дістали 4 тіла. Один із загиблих потонув ще восени, та лише днями поблизу морвокзалу його вдалося дістати. Ще один утопився на пляжі Ланжерон у суботу. Учора на тому ж пляжі на 10-й станції Великого Фонтану вночі дістали ще одного хлопця. 4-5 часов утра, п'яна молодіж, тобто всі ж герої, покупатися. И мы выезжаем. Вчера мы на том же месте достали 21 год. Мужчина был тоже в состоянии алкогольного опьянения. Попрыгали с пирса. Ну и, к сожалению, фатально.